В закладі навчається 262 вихованці, займаються всіма видами спорту. І з 2019 року, останній рік, коли виділялися кошти на спортивне обладнання, спортивний інвентар, об'єктивними причинами є коронавірус, розпочата війна. Але питання автобусу стояло чого? Тому що вихованці закладу, спортсмени приймають участь у великій кількості як обласних чемпіонатів і різних змагань різного регіонального рівня, так і державних, і міжнародних. Ну, за міжнародні ми не кажемо, то не наша парафія, а що стосується перевезення дітей. Транспорт використовується, як правило, той легковий, який є у нас на балансі, так як залучається транспорт федерації, залучається транспорт спонсорів, батьків, але питання придбання автобуса стояло вже не один рік і, мов би, скажімо так, повинно було вирішитися. Олександр Леонідович про це інформував наш колектив. Ну, ми самі розуміємо, що багато чого від нас не залежить, різні обставини, тому є така потреба.